складається враження, що я живу в машині, але це не так. Насправді я прокидаюсь кожного дня о 8 ранку і дуже рідко публікую те, що коїться вдома, просто тому що зазвичай сиджу за комп'ютером у улюбленому халатику і працюю. Однією рукою я жмякаю кота, а іншою рукою пишу тексти чи редагую фотографії. Власне, так у мене було сьогодні. А другу половину сьогоднішнього дня я хочу присвятити подорожі. І коли ви дізнаєтесь, куди і навіщо, ви будете дуже довго з мене сміятись. Сміятися з мене, а ви вже встигли посміятися. Насправді мені і самі смішно було б тільки за ковтиною їхати чорт зна куди далеко від Києва, але я насправді поєдную корисне з корисним. Я зараз їду у одну місцину, про яку знаю вже років 8, куди я дуже люблю їздити з наметами, але, на жаль, буває це дуже рідко. Зараз я їду туди пофотографувати і потім обов'язково публікую блог на сайт. Місцина дуже-дуже кльова і варта уваги. А поки стою в заторі у місті Житомир. Ця місцина – це чергова садиба Терещенків, знаходиться у селі Дениші Житомирської області, датується 19 століттям і, на жаль, як 99% садиб, вона закинута. Останній раз я тут була трішки більше 3 років тому. І з тих пір, власне, у позитивний бік нічого не змінилось. Все руйнується, нікому це все не потрібно. Дуже шкода. Це дамба в Денишах. Ось так вона виглядає. Така краса тут. Ось тут у деревах знаходиться скельний масив. Сюди приїжджають зі всієї України тренуватися у скелелазанні. Ось, власне, траси для скелелазання. Ви не повірите, та по одній з них у мене навіть був досвід. Лазання це був, здається, 2013 рік, якщо не помиляюся. Так, таке у мене теж було. Просто, щоб ви зрозуміли висоту, коли ти лізеш знизу сюди вгору і не дивишся назад, то окей. А коли підіймаєшся, починаєш оглядатися, розумієш, що це капець, як високо. Красиве місце. Тут завжди дуже тихо і ніколи нема вітру. Надзвичайно красиво. Ну, а тепер я розповідаю наочно, чому я не люблю розкривати локації, тому що приходять люди і просто наривають потім букети і все, нічого не залишається. Говорю, 9:30 вечора, я дуже втомилася за сьогодні і мені ще 100 кілометрів їхати додому, але я так задоволена сьогоднішнім днем, тому що не просто виконала все, що запланувала, а навіть більше. Подивилася на 2 місця більше, сфотографувала більше, дізналася більше. Обов'язково про все це і про всю подорож цю буду розповідати у себе на сайті, а найкращі світлини викладати тут, у інстаграмі, тому слідкуйте. Ну, а зараз додому.